Бойовий невтомний наш підрозділ «Дикі шершні» накрив дві важливі для росіян цілі. Мова йде про «Урал» та «Тигр», що приїхав на допомогу першому. Обидва застрягли у багнюці. Додивіться до кінця і дізнаєтесь важливу інформацію щодо F-16 для ЗСУ. Також інформуємо і про те, що перша група українських пілотів пройшла базову програму льотної підготовки у Великій Британії. Про це повідомили на сайті британського уряду. Зараз українські льотчики вже навчаються літати на винищувачах F-16 у Данії. На кадрах показано, як наші сили оборони утилізують коричневу чуму 21-го століття – кремлівських фашистів. Росіяни на 3 танках і 3 БМП летіли на позиції наших військових. Але сталося не так, як гадалося. Українці пекельними подарунками зустріли бронегрупу окупантів. Дивіться до кінця. Там є дуже приємна новина. Також хочемо повідомити і про те, що зенітними ракетними підрозділами повітряних сил також знищено ще 2 ворожі літаки. Один Су-34 на Донеччині, про який повідомляли вчора увечері, та один Су-30СМ над акваторією Чорного моря. Збройні сили України продовжують чистити нашу землю від російсько-фашистської мерзоти. Невтомні бойові пташки щогодини літають на полювання. Навіть залетіли перевірити, а що ж там всередині ворожої БМП. Дивіться до кінця. Там буде зрозуміло, що сталося саме з тією бойовою машиною окупантів. Усі окупанти будуть утилізовані. Кінець для них буде однаковий, горітимуть у пеклі. У наших военнослужащих там потери санитарные. 2-3. Вот 3 дня назад было 6 человек ранено.
Оперативний ЗСУ оприлюднив кадри того, як наші сили оборони утилізують чергову бронегрупу окупантів. Українські невтомні пташки налетіли і одразу почали свою героїчну роботу. Рашисти були вимушені покинути техніку і відійти на свої позиції. Дивіться до кінця. Там буде дуже сміливий танк рашистів із широкою спиною. Это удар в спину. Наша аеророзвідка помітила російський Т-90, який планував завдати удару по наших позиціях з далекої відстані. Але проти цього був один маленький український бойовий птах. Екіпаж фашистського танку перелякався аж до вологих памперсів, кинув машину і втік. Воно і зрозуміло, бо це ж не танковий біатлон на змаганнях. Вот сейчас можно сказать, что Т-90 прорыв лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все. Пам'ятаєте, вчора ми показували кадри про те, як екіпаж російського танка Т-90 прорив злякався маленького українського дрона, кинув робочу бойову машину та героїчно втік. Так ось, сьогодні українські бійці показали продовження цієї історії. Дивіться, що сталося з тим танком. Наші невтомні пташки зробили з нього купу брухту. Але в Росії пропагандисти заявили, що цей танк прийняв нерівний бій із 10 леопардами Збройних сил України. Что Т-90 прорыв лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все. Пам'ятаєте, зовсім нещодавно головний кремлівський фашист обіцяв пощолкати всю західну зброю. Цього разу нацист Путлер прощолкав приліт по своєму хваленому великому десантному кораблю. Міноборони Фашистської Федерації стверджує, що це була ракета, яку випустив український Су-24. Дивно, що те ж саме Міністерство Московії вже разів 15 заявляло про знищення усіх Су-24 ЗСУ. Просто по плану. Вот по графику. Все делается так, как и запланировал генеральный штаб. З'явилися перші супутникові знімки порту Феодосії після українського ракетного удару. Окрім знищеного великого десантного корабля Новочеркаськ, унаслідок удару частково затонуло ще одне судно. Це сталося через кілька годин після того, як українські військові вдарили по порту і по десантному кораблю Новочеркаськ, який там перебував. Через велику відстань ідентифікувати корабель, що частково затонув, немає можливості. Утім, судячи з розмірів, йдеться про один військовий катер флоту Росії. Але потрібно дочекатися офіційного підтвердження. Тяжелое время. Не ожидал, что доживу до такого. Міністерство оборони Японії передало Україні партію автотехніки для потреб Збройних сил. Українським силам оборони передали автомобілі Mitsubishi Type 73 Kegate. Ці позашляховики другого покоління розроблені на основі цивільної бази Mitsubishi Pajero 1996 року. Крім того, на іншій вантажівці можна побачити інженерний гусеничний самоскид виробництва компанії Moruke моделі PC-065B. Ці машини використовуються інженерними підрозділами сухопутних сил самооборони для облаштування позицій, розчищування територій та транспортування різних вантажів. Додатково на ньому встановлений маніпулятор для підйому різних вантажів.